А що сталося? Кастетом вдарили по обличчю, ні за що. А можете назвати людину, бо ви її побачили обличчя, вказати обличчя, його? Обличчя, він світив мені так, як ви, фонариком. Так, так, так. Це був Пасічнюк, його прізвище, колишній поліцейський. Ага, ну, в нього розслідування буде удар, так. Да, об'єктивним, зрозуміло. Так. Це у нас поліція, ось сюди. Що там, батько, сталося? Губа трохи болить. Так, нижня сюди не роботи. Буває, буває. А де наш отець Петр? Що там? Я здоров. Здоровечко, як ваш? Ну, скільки сходів мене потягнули з поїдучим, і волоки почали мене з ногами бити. А хто був? Ви бачили, знали цих сільських односельців? Сільські п'яні. Ми сиділи до цього, приїхав бусом, вузика на всього. Вітя... А хто приїхав? Пасічнюк. Вітя Пасічнюк. Жінка була в машині, бусом приїхали, Вася Ломичук. Ми прийшли, як діла, кажу, що нема свій молодий, зараз над вулицями стояли, побалакали, посигнали і поїхали. Ми наче сидимо, приїхали дві машини, там ще три машини стали, не бачили, що і до церкви. Думаю, що ми ціль замки рвати. Так. Ми стали до сходів, на стали прийшли всіх зупити, каже, і крики мочи московський попів. Ага. Мене скапили, зашили, потягнули, скинули сходи мене, і Володя Гречаний саме ногами бити мене ногами. То хто почав ногами бити? Володя Гречаний. Володя Гречаний, це доселець ваш? Так, доселець, живе там біля колгоспу. Я зрозумів. А Вітя бив хлопців, цей Пасічнюк. Ви не будете дуже проти, якщо я це зараз скину в свою групу, там якось нам Бог в вайбері, ну і плюс оприлюдним, там СПЖ, остальні? Так, будь ласка, так, питань немає, так. Дякую.